Ну і, власне, додам іще, що сили оборони України мають успіх у районах південніше Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. Так повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Ви могли би трішечки докладніше, в межах, звісно, того, що можна озвучувати, роз'яснити, що відбувається, зокрема, тут, на Запорізькій території і в інших важливих точках фронту? Власне, якщо взяти по сходу уточнення, немає ворог там ініціативи. Вони провели ротацію, ввели 25-ту загальновійськову армію, підтягнули на заміну там десь у межах, ну, плюс додаткові сили. Там у межах 30 тисяч вони підтягнули, та вони спробували вчинити прориви, в жодному напрямку немає. Якщо брати той самий же ж Бахмутський, то Кліщіївка, Андріївка наші просунулись вперед. Так, вони намагаються зупинити наступ наших військ на східному напрямку. Хоча, знову ж питання, хто прийняв рішення, що на східному напрямку росіяни мали перейти в контрнаступ? Вони намагаються відтягнути наші сили, власне, на східному напрямку. З другої сторони, ми їх зав'язуємо там в боях для того, щоб, власне, наші бійці на східному, на південному напрямку могли просуватися, не давати можливість росіянам перекидати туди резерви. Бо навіть той випадок, коли вони своїх десантні війська з Херсона і з Донецької області спробували перекинути на південний напрямок, власне, район Роботиного, і там вже їхні навіть десантники потрапили у полон. Це свідчить про те, що там піхота не справлялася. Якщо десантники росіяни використали як штурмову піхоту, це апріорі десантники в таких моментах використовуються тільки для того, щоб латати дири. І це вимушений крок росіян. Щодо півдня, ну тут зрозуміло. Я вам скажу так, що бої ведуться по всій лінії фронту. І взаємозв'язок. Якщо ми на одному напрямку вдаряємо по ворогу, відтягаємо його сили, це автоматично полегшує роботу на другому. І південний, це дуже, між іншим, зараз показово, якщо врахувати, що от президент їздив з генералом Тарнавським, генералом Сирським, власне, об'їжджав позиції. А це позиції півдня і сходу. Це дуже, між іншим, властиво теж для української армії, коли від солдата до генерала всі працюють на взаємозв'язок, а не на поборювання. Ніхто не намагається там вислужитись чи показати якийсь індивідуальний результат. Ніхто не намагається вчиняти безперервних перемог тільки з метою того, щоб собі додаткову зірку вчепити на цей, на погон чи на груди. Оце є показник взаємодії, взаємоспівпраці. І це надзвичайно важливо. Бо успіх бійців на фронті напряму залежить від того, від взаємозв'язку, взаємопраці командувачів за напрямками. Звичайно, що ситуація досить для бійців складна, бо це зрозуміло. Прорив першої лінії, який відбувся, і зараз наші впираються в другу лінію, декуди вже й проривають їхню. Це теж результат, але з іншої сторони, я, знаєте, як артилерист, я завжди слідкую за втратами ворога по артилерії, бо мені це найбільш ближче і зрозуміло. Три дні підряд геноцид російської арти. 37, 40 одиниць, 37. Ну, тобто це більше сотні одиниць російської артилерії за три дні. Це такі втрати, що інша армія світу вже би, напевне, вийшла би взагалі, вивела би війська з поля бою. Але це врахуванням до тої кількості, яку вони втрачали дотепер. Що свідчить знищення артилерії? Це свідчить про те, що гинуть екіпажі навчених людей, бо артилериста потрібно вчити. Це свідчить про те, що ми маємо можливість вираховувати їхню артилерію і знищувати, як правило, на місці. Це, між іншим, відповідь про дрони. Бо якщо взяти в пропорції на фронті успіхів російських, українських дронів, безпілотних апаратів, то ми маємо результат 1 до 3. І це теж правда. І це важливо надзвичайно. Пане